Если бы на проекте Холостяк говорили правду. Валера, не дзвони мені на холостяк, а то б знають, що я замужем. Краще покорми дітей. Та купим купим ми, ми тобі ту машину. Гальку та маду Про Колю фотографа теж сказала. Блін, хоч би дав розу, хоч би дав розу. І ще фабрика шпингалетів осталась, і все, і кредит можна буде закривати. Ой, все равно він даст мені розу. Мой бывший муж депутат все оплатил, Лишь бы я к нему вернулась. Я еще и выиграю в этом проекте. Спасибо. Блин, я не думала, что я так втюхаюсь. Он же мне нравится. Да я вписался сюда чисто подшпекать всех, а потом к бывшей вернусь.